Вітаю на каналі Мініагро. Булат 254, потужність 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун, повний привод, блокування заднього диференціалу, гідровихід, м'яке комфортне сидіння, розетка під причіп, холодний пуск, два насоси, зовнішній повітряний фільтр. Купуй в офіційного дилера номер 1 в Україні компанії Мініагро та отримай 2 роки гарантії. Підписуйся на канал, став лайк.